Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троєчне явилося поклоніння, породителя голос віче тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчить тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, Бог, все в час і на віки вічні. Амінь. Явився і Сине Вселенні, і світло Твоє, Господи, знаменувалося на нас, що із розумінням оспівуємо Тебе. Прийшов єси, явився єси, світло неприступне.